3 березня в центрі Мукачева під стінами одного з банків збираються вкладники. Вони отримали повідомлення, що сталося пограбування. Гроші, цінні папери та інші коштовні речі зловмисники поцупили з деяких комірок, які люди орендували в установі. Наша ячейка моєї сестри, вона повністю пуста, як і більше десятка інших ячейок. Правоохоронці виклик отримали в суботу 3 березня. Про злочин повідомили самі працівники банку. Про загальну суму збитків від крадіжки наразі невідомо. Пан Віктор демонструє те, що крадії залишили у сейфі його сестри. За інформацією, яка допоможе знайти грабіжників, чоловік обіцяє чималу грошову винагороду. Хтось тримає там грін-карту, яку він виграв в Америці, хтось тримає документи на будинок, хтось тримає власні заощадження. То гроші моєї сестри, то суму вона мені чітко і не озвучувала. За життя можна зібрати, правильно, займаючись підприємництвом, можна зібрати якісь гроші. Чи будуть клієнтам, у яких викрали майно, виплачувати компенсацію, дізнатися нам не вдалося. Варто додати, що в деяких банках клієнт на свій страх та ризик залишає там коштовності. Адже певні установи жодної відповідальності на себе не беруть. Працівники поліції встановили, що невідомі особи проникли до будівлі, пошкодивши дах. Станом на сьогодні до нас звернулися заяви про крадіжки 22 осіб. Значить, відомості про дану подію внесені до єдиного реєстру досудових розслідувань та розпочато кримінальне провадження за частиною 5 статті 185 Кримінального кодексу України. Наразі поліція вживає ряд оперативно-розшукових та слідчих заходів щодо встановлення кола осіб, причетних до цього злочину. Якщо ж зловмисників знайдуть, їм загрожує від 7 до 12 років за ґратами з конфіскацією майна.